залишилася, музика залишилася, а ти пінчики продовжують їм далі. Знаєте чому? Вони чекають на ваші обласки! Щоб на справжньому карнавалі, у сонячній пахні, в самому її серці, в Ріо-де-Жанейро, сьогодні спеціально для вас наші дівчини танцюють танець запальної бразильської ламбади! На ми з вами точно підтримуємо їх! Один за вас!
прямо в руки своїм улюбленим крадам. Тож, підтримаємо їх! Вони щось небо ходить вправи з кільцями, з кулаками і легко можуть боротися з одним, двома, та навіть більше кільцями одночасно. Ну що ж, увага! Це один з найскладніших номерів нашої програми. Ну а ваша увага буде прикута тільки до центру пасеню.